Зараз ми приймаємо законопроекти, які так звані попередні умови для того, щоб Україна отримала фінансову допомогу. Нагадаю, що в минулому році з минулим складом парламенту і частково з цим складом парламенту ми з вами вже пройшли прийняття низки пакетів реформ. І саме завдяки цьому в 2014 році Україна отримала 9 мільярдів доларів США, з яких 14 мільярдів доларів ми виплатили зовнішнім кредиторам по кредитам, які ними брали. Але це дало можливість Україні не зайти в дефолт і далі продовжувати роботу з нашими іноземними інвесторами і з іноземними партнерами. Окремо хотів би відзначити, що зовнішній державний гарантований борг в аналогічний період минулого року, тобто до того моменту, коли ми взяли уряд, був 72 мільярди доларів США, зараз ми скоротили майже на 4 мільярди доларів США борги української держави. По новому пакету економічної допомоги. Такий пакет передбачає фінансову допомогу протягом 4 років. Це так звана програма Extended Fund Facility Міжнародного валютного фонду, розширеного фінансування. В цьому пакеті передбачається декілька траншів і загальний обсяг такої допомоги – 25 мільярдів доларів США, з яких 17,5 мільярдів доларів – це безпосередня фінансова допомога, а точніше кредити, які за низькою дуже процентною ставкою і тривалі у використанні безпосередньо Міжнародного валютного фонду. Додатково 7,5 мільярдів доларів – це фінансова контрибуція країн Великої Сімки, їхні внески і ще низки країн, які дадуть можливість нам стабілізувати фінансово-економічну ситуацію. Хочу зразу всім зазначити, що кредити, які отримує Україна, не йдуть на споживання. Ми не можемо і не маємо права, і ніхто не дає кредити на те, щоб збільшувати пенсії, зарплати, фінансувати армію, збройні сили. Це є відповідальність уряду, це є відповідальність держави. Основні шляхи використання цього кредитного ресурсу – це перше – погашення зовнішньої заборгованості для того, щоб Україна провела економічні і структурні реформи і утримувала довіру серед інвесторів. Друга частина цих коштів йде до золотовалютних резервів Національного банку України. Поповнення золотовалютних резервів дає можливість стабілізувати національну грошову одиницю. Так як сьогодні самий основний виклик, який є в українській економіці, це падіння вартості національної грошової одиниці, що тягне за собою інфляцію, збільшення цін, і це заходить в інфляційну спіраль, яка повинна бути зупинена. Об'єктивно, що падіння національної грошової одиниці пов'язане як з військовими факторами, так і факторами повної недовіри до економіки країни. Люди йдуть до банків, люди знімають депозити і намагаються за будь-яким курсом поміняти українську гривню на іноземну валюту. Наше з вами завдання зараз – провести відповідні пакети змін, збільшити золотовалютні резерви країни, відновити поступову довіру до Національного банку і до банківської системи і поступово стабілізовувати економічну ситуацію. Прийняття цього пакету і прийняття рішення Міжнародного валютного фонду дасть можливість нам отримувати не просто кредити на погашення зовнішніх заборгованостей чи на поповнення золотовалютних резервів. Це дасть можливість нам розблокувати в поточному році 3,5 мільярда доларів прямих інвестицій в економіку України. Я кажу про обсяги коштів, які надійдуть від Європейського банку розвитку і реконструкції, Європейський інвестиційний банк, інші міжнародні фінансові інститути, що підуть на будівництво доріг, на модернізацію української газотранспортної системи, на станцію аерації Бортничі, на об'єкти житлово-комунального господарства, на енергоефективність в країні, на заміну котлів, на утеплення будинків, на те, що дає можливість запустити реальну економіку.